Дякуйте. Завжди потрібно дякую сказати. Як хтось хороший добре що зробив. Подав вам руку вмить, щоб не упасти. Підтримав двері. Може, похвалив. Зробив хороше діло з добротою. Чи допоміг дорогу перейти? Сміхнувся посмішкою вам ясною. Чи добрим словом зміг допомогти? Чи в транспорті вам місцем поступився? Та поглядом підтримав певну мить? Чи заступився, просто заступився, коли на вас обрушився весь світ? Чи виручив когось в скрутну хвилину? Нагодував чи одежину дав? Чимсь допоміг і захистив людину? І вислухав та ще й поспівчував? Чи дав напитись серед дня ясного? Зігрів, можливо, у холодну ніч? Нам слово «дякую» не коштує нічого. Але повірте, не у грошах річ, а в щирості, що кожен відчуває, у доброті, що від душі пливе. Багато дуже слово означає, воно потрібне людям, бо живе. Воно душі торкається, мов ласка, передає в собі людське тепло. Тож дякуйте за все, будь ласка, щоб людям добре, радісно було.